Твій подкаст на Суспільне Запоріжжя. Архітектурна кома – історичний подкаст від Суспільного Запоріжжя. Це історії про запорізькі будівлі-довгожителі, які можуть розповісти про минуле цього міста, але їх мало хто слухає. У першому епізоді ми дізнаємося про те, як живеться у Запоріжжі 130-річному млину, про який, як зазначають краєзнавці, відомо навіть не всім запоріжцям. Мене звати Анастасія Ільєва, я журналістка Суспільного, і в цьому епізоді ми розкажемо історію розквіту та занепаду одного з найбільших млинів Запоріжжя. Транспортні ворота Запоріжжя. З одного боку – залізничний вокзал, з іншого – вокзал автомобільний. Між ними у напрямку космічного мікрорайону за доволі сучасними спорудами сховалась п'ятиповерхова будівля млина-довгожителя. Це млин Германа Нібура, хлібного короля Олександрівська кінця 19-го, початку 20-го століття. Збудований наприкінці 19-го століття, орієнтовно у 1885 році, цей млин був найбільшим у Європі за своєю потужністю та за кількістю борошна, що тут вироблялось. Це близько 80 тонн щодоби. А ще споруда була найвищою в тодішньому Олександрівську. Вона стояла на пагорбі, тож побачити будівлю можна було з будь-якого району міста. Вищих за цей млин не було. Принаймні, до 30-х років 20-го століття, коли почалася промислова гігантоманія комуністів. А почалося все з того, що в кінці 18-го століття цариця Російської імперії, до складу якої входив Олександрівськ, Катерина ІІ, видала наказ, яким дозволила оселятися на півдні країни іноземним колоністам. Тож сюди, до Олександрівського повіту Катеринославської губернії, почали приїжджати меноніти. Меноніти – протестантська течія, що виникла у 1530-ті роки в Голландії. Назву отримала на честь свого засновника Мено Сімонса. З-поміж інших особливостей цієї конфесії варто виділити пацифізм. В Європі тих часів подібний світогляд був не надто популярним. Закриті спільноти менонітів легко перебиралися на нове місце, якщо їх щось не влаштовувало. Тож наприкінці 18 століття вони з'явилися і на колишньому Дикому полі. Тут їм обіцяли терпимість до їхньої віри та звільнення від військової повинності. Тож на території Олександрівського повіту виникають меноніцькі поселення – колонії Шенвізе, Кронсталь, Айнлаге, Розенгард. Відбувається повільне, але постійне зростання промисловості та торгівлі. Найбільше ж розвивається борошномельний сегмент. Розповідає краєзнавець Роман Акбаш. Для Олександрівська, для Екатеринославської губернії це дуже поширена така справа. Виробництво борошна, так що це дуже популярно тоді було. І наприкінці 19 століття ця справа дуже була вигідною. Такі були ціни на хліб, що дуже швидко гроші, вкладені в будівництво млинів, вони дуже швидко починали приносити прибуток. У менонітів остання третина 19 століття навіть має таку свою назву. У тих менонітів, що тут проживали, частина їх історії, вона так і називається – ера млинів. Тому що багато млинів за кордону привозили якесь таке передове обладнання, якісь такі новітні тоді ноу-хау, і тут використовували. А потім на своїх же заводах промислових, які тут було поруч дуже багато, до речі, от нині завод «Автозат» – це декілька промислових підприємств. Потім такі ж механізми, деталі для млинів вони випускали на своїх заводах. Фундамент майбутньої корпорації Ніборів заклав Абрагам Нібур. До спадщини свого батька він додав землі в Кронсталі, ферму та млин в Розенгарті. А ось по-справжньому розгорнувся син Абрагама Герман Нібур, підприємець та засновник борошномельної промисловості в Олександрівську. Людина, яка збудувала цю будівлю, це Герман Нібур. Я його так називаю для себе хлібним королем Олександрівського повіту, ось до революційного нашого міста, тому що йому належало 11 млинів. Це і вітряки, це і парові млини. Парові млини він
був, можна сказати, у цій справі одним з перших взагалі на території України власників парових млинів. Тут була найсучасніше оборудовання по тим часам. Герман Нібур, він меноніт, його дід приїхав з Прусії у кінці 18 століття. І дід, і батько його були власниками млинами. І Герман Нібур з дитинства їм допомагав. В 21 рік у нього вже була власний млин. Тут, на території селища Шенвізе, меноніцького поселення, заснованого наприкінці 18 століття, Герман Нібур збудував 4 млини. Загалом же Нібур мав їх в Олександрівську 11. Проте саме цей 5-поверховий красень став перлиною його промислового ансамблю. Спочатку в колонії Шенвізе. Коли ж у липні 1911 року указом імператора Ніколая II ця частина земель була приєднана до міста і всього Олександрівська. На будівництво парового млина Германа Нібура надихнула подорож до Мінеаполіса. Це вже така його перлина, мабуть, всієї кар'єри, тому що він у кінці 19 століття мандрував по Америці і завітав у місто Мінеаполіс. В кінці 19 століття він вважався такою столицею млинарства. Да? Там були найпотужніші млини. Герман Нібур побачив там найбільший млин тоді у світі. Це такий Пілсбері. Його, до речі, цей млин можна навіть зустріти у творах Стівена Кінга самого. Дуже відомий в Америці млин, але тоді, в 19 столітті, це був найвеличніший такий. І ось Герман Нібур побачив, поспілкувався з власниками, дізнався, як там все обладнано, і приїхавши додому в Олександрівськ, з'явилася у нього мрія зробити щось подібне до Пілсбері млина, зробити щось тут. Млин Нібура, цей ось млин, це і є та будівля, з якою Герман Нібур здійснив свою мрію. Є така легенда, такі перекази народні, що коли запрацював цей млин, ціни на хліб у Олександрівську, близьких населених пунктах, вони обвалилися, тому що потужність була дуже велика на ті часи. Борошно звідси відправляли у декілька країн світу, ну, наприклад, Фінляндія, Турція, Греція, Судан, Єгипет, остров Ява. Окрім Германа Нібура, можна зв'язати цей млин з самими відомими менонітами нашого краю. Діти Германа Нібура, вони були, ну, у нього більш дочок було, вони були дружинами видатних також промисловців. Вальманів, Копів, всі вони були співвласниками. Багаті, наймогутніші родини з менонітів всієї Російської імперії. Таким чином, борошномельне виробництво Нібура стало найпотужнішим у тодішній південній частині Російської імперії. А з появою Придніпровського промислового вузла тодішньої Катерининської залізниці у регіоні суттєво активізувалися різні форми ринкової економіки. Життя кипіло навколо бізнесмена Германа Нібура, але у серпні 1906 року до його будинку вриваються грабіжники. Вони викрадають 800 карбованців та вбивають господаря. Згодом справу продовжує син Якоб Нібур. У період Української революції на початку 20-х років млин Нібура стає одним із пунктів гуманітарної допомоги. Сюди американські меноніти надсилали хліб, харчі, одяг, тим самим рятували життя мешканцям Олександрівська. Але потім прийшли більшовики. Врешті їхній режим націоналізував усі промислові підприємства, що належали менонітам. Млин продовжив працювати. Він не зупинявся майже століття. Але на межі 20-го та 21-го віків підприємство «Запоріжмлин» ліквідували. За лічені роки після цього тут не залишилося нічого, окрім стін. Млин Нібура є яскравим прикладом промислової архітектури. На той час саме цей напрямок був найоригінальнішим. Чимало дореволюційних споруд Олександрівська збереглися в сучасному Запоріжжі. Будинки, водонапірні вежі та заводські приміщення меноніцької архітектури мали ту новизну, що захоплювала і продовжує захоплювати нині. Щоправда, каже краєзнавець, стан цих споруд залишає бажати кращого.
Зелений колір – це, звісно, не оригінальний. Ну, меноніти не фарбували стіни своїх будівель. В радянські часи меноніські будівлі вони взагалі дуже активно розфарбовувались. Насправді, червоний колір – первісний колір цієї будівлі. Стиль, мабуть, можна віднести до югенштілю. Це такий, буквально можна перевести, як молодий стиль. Це німецький варіант модерну. Але, насправді, тут ще готичні такі віконці там на даху, чи ще якісь деталі з других напрямів архітектури. Насправді, можна сказати, що це еклектика, яка була дуже поширена на початку ХХ століття. Такий мікс з різних стилів архітектурних. Як млин, ця п'ятиповерхова споруда вже більше 20 років не працює. Щоправда, життя в цьому місці все ж таки є. 5 років тому запорізькі ентузіасти на чолі з Олександром Динником вирішили створити на 3-му поверсі млина Нібура креативний простір. Спочатку лофт-млин, а нині це платформа-млин. Сказали, типу, ось кусочок, там стіну там зробите і поїхали далі. От, десь такі умови були. Також ми домовлялися, що деяка частина орендних коштів в рахунок ремонту також йде. Так що ми дружненько взяли лопатки і почали працювати. Розповідає керівник громадської організації «Креативна платформа» Олександр Динник. Ми в 2015 році шукали місце для створення майстерні спільного доступу, такої воркінг-майстерні. Дивилися якраз приміщення в старій частині міста. Мені дуже подобалось, ну і хотілося знайти приміщення з історією. І знайшли можливість оренди саме в цьому приміщенні. Волшебно, звичайно, що по ціні промприміщення можна пам'ятник місцевої архітектури знімати в оренду. Ми коли заходили дивитися орендне приміщення, отвори з промислового обладнання, яке було на той час, вони були не забетоновані і взагалі там вид незрозумілий. Але однозначно сподобалось, тому що сама атмосфера, можливість розвитку цієї локації нас дуже надихнула. Майже моментально вирішили, що це повинно бути такою точкою тяжіння для містян. Хотіли робити багато активностей саме тут, прямо змінюючи історію в минулому Шеневізі. Олександр каже, що вигляд споруда має не найкращий, але якихось аварійних станів немає. Це вони з командою перевіряли в 2017 році. Звісно ж, необхідні комплексні роботи з ремонту будівлі. На питання, чи є у містян запит та зацікавленість такими місцями реновації, спочатку відповідає коротко. Грусть, печаль, біда. Якщо відповідати чесно, гадаю, що запорізьці ще недостатньо цінують те, що мають. Навіть ті краплини, крихти, історії, які є, про них точно не дбають. Щодо саме млина, як місця ревіталізації, це 100% повинно відбутися там з нашою допомогою, без нашої, але це місце культове, історично. Воно дуже цікаво розташоване і може абсолютно змінити зону тяжіння в місті. Оці наші транспортні ворота, авто і ЖД вокзал, вони у нас зараз занадто швидко люди звідси вимиваються. Декілька років млин Нібура був пам'яткою місцевого рівня, щойно виявленим об'єктом культурної спадщини та претендентом на включення до державного реєстру. А кілька місяців тому отримав статус державної нерухомої пам'ятки України. Це перша меноніцька споруда, що увійшла до цього реєстру. У департаменті культури і туризму кажуть, що це свідчить про прийняття на національному рівні своєрідності історико-культурної спадщини Запоріжжя. Але чи вплине цей статус на покращення стану споруди? Ми запитали в Романа Акбаша. Це зобов'язує, це і власника зобов'язує. Недостатньо у нього сил чи бажання щось робити, що треба робити, тоді повинна місцева влада теж підключатися до цієї роботи. Якщо занедбаний пам'ятник там у приватної власності, то місцева влада згідно закону теж повинна реагувати і все робити для того, щоб споруду привели до ладу. По закону власнику потрібно ще охоронний договір заключити з органами охорони культурної спадщини. Вони повинні оглянути об'єкт. Коли включають до реєстру, вкладають такий паспорт. Паспорт об'єкту.
Там все гарно в законі прописано, не дозволяє щось вносити якісь зміни, але ж цим немає якоїсь програми чи якихось там документів, які б зобов'язували привести до ладу пам'ятки. Олександр Динник також впевнений, що такий статус пам'ятки вплине, якщо буде бажання з нею працювати. Комплексний підхід як і власника приміщення, як міської ради для того, щоб і покращити його стан, і взагалі покращувати інфраструктуру поруч, для того, щоб це було, наприклад, туристичне місце. Мені дуже хочеться, щоб саме історія Шенвізе заграла новими фарбами. Рома Акбаш проводить екскурсії, дуже хочеться, щоб цього було набагато більше. І розвиток розуміння саме у запоріжців цінності цієї локації збільшувався. Хочеться, щоб декілька музеїв, наприклад, це в нашому баченні може бути ревіталізована творча платформа, десь зовсім поруч декілька хостелів або ж місць для проживання, і це також можуть бути історичні якісь будівлі, і туристична привабливість Запоріжжя збільшиться в рази. Якщо б ще б її доладилось якось ще привести, да, щоб максимально була схожа на те, що було до революції, я б думав, тільки зиск був і нам, містянам, і власникам, і тим людям, які орендують, да, і тим, хто приїжджає в гості до Запоріжжя. Хотілося б, щоб вона насправді повернулась до того свого стану, який був до революції, коли її тільки побудували. Чимало будівель у Запоріжжі, подібно до млина Нібура, перебувають у комі. Тій самій архітектурній комі, коли є оболонка, в якій все ще б'ється серце історії, проте сиплеться штукатурка та відпадають балкони. Ці будівлі та об'єкти чекають на реновацію. Розповідала історію про запорізький млин Довгожитель Анастасія Ільєва, звуковий монтаж Сергій Конашевич. Архітектурна кома – подкаст від Суспільного Запоріжжя. Це історії, що доводять, Запоріжжя може бути туристично привабливим містом, якщо захоче. Шукайте подкаст «Архітектурна кома» від Суспільного Запоріжжя на платформах SoundCloud, Apple, Google Podcasts та інших. І підписуйтеся, щоб не пропустити наступний епізод.